В Тернопільському обласному художньому музеї протягом року діє постійна експозиція. Крім того, тут постійно проводять тематичні, збірні і персональні виставки українських митців. Нововідкрита виставка унікальна тим, що її готують всього раз на кілька років, і об'єднує вона в собі найкраще, що надходить у фонд музею протягом минулих 2-3 років. В цьогорічній виставці експонуються відомі українські твори живопису, скульптури, графіки та декоративно-прикладного мистецтва, які поповнили власність музею починаючи від 2010 року. Зазвичай нові надходження обласного художнього музею – подарунки від самих авторів чи колекціонерів. Крім того, що трапляється нечасто, в минулому році музей отримав кілька творів визначних українських художників від дирекції художніх виставок України. Ось тут от по центру нашої виставкової зали якраз представлена Марія Примаченко. Ми проводили виставку цієї художниці, але ми не мали її твори. Тепер вже ми маємо цей твір, і він займе місце в постійній експозиції. Ми не мали Олександра Лопухова, ми не мали Віктора Полтавця, ми не мали Василя Касіяна. Ми мали один твір Тетяни Яблонської, але тепер доповнилося іще одним твором, бо в нас пізній твір, здається, 2000 року, десь так. А це твір 1954 року, дуже ранній твір художниці. Крім того, нам передала дирекція художніх виставок ще дві гравюри Сергія Якутовича. Так що це дуже вагоме було поповнення нашої музейної збірки. Також на виставці представлено і роботи, подаровані знаними тернопільськими художниками. Ігор Дуда каже, в цілому гарних експонатів обласному художньому музею не бракує. Єдине шкода – бракує експозиційної площі. Наша збірка налічує 8780 експонатів, а виставляємо ми всього десь 5%. Всього-навсього. Тут 3-5%, бо інакше ми не можемо. І то ми порушуємо всякі експозиційні музейні правила, значить, експонуючи такі твори в два, наприклад, живопису в два, то й три ряди. Ну, виходимо з того, що ми маємо. Відтак, якщо вже творіння митців потрапляють до тієї чи іншої виставки, то вони таки варті уваги, зауважує директор музею. Виставка найкращого, що надійшло у фонди обласного художнього музею, що на вулиці Крушельницької у Тернополі, працюватиме до кінця серпня.